Вітаю вас, 15 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Три українські АЕС можуть опинитися під ударом Росії. На засіданні Радбезу ООН, який присвятили Україні, президент Зеленський заявив, що ворог планує атакувати атомні електростанції напередодні зими. Що насправді задумала Росія? Чи це черговий шантаж, чи реальна підготовка до ударів? Намагалась розібратись Лідія Середюк. Росія має намір атакувати три українські атомні електростанції. Україна має докази підготовки окупантів до таких терористичних дій. Про це на засіданні Ради безпеки ООН повідомив президент України, зазначивши, що задум агресорка може втілити напередодні зими. Зараз із наближенням третьої зими цієї війни Росія знов намагається знищити нашу енергетику. І цієї осені вони діють іще цинічніше. Вони готуються атакувати наші атомні електростанції. Ми маємо докази цього. Цей вид російського цинізму продовжуватиме завдавати ударів, якщо йому дадуть хоч якесь місце у світі. Статут ООН не залишає місця для цього. І саме тому формула миру також. Нині, за даними аналітиків, Росія проводить розвідку території, де розташовані атомні електростанції, а також енергетичні об'єкти. В інтерв'ю ABC News Володимир Зеленський заявив, що Росія використовує китайські супутники для фотографування українських АЕС. Для них це перш за все лякалка і можливість, скажімо, вони готуються як мінімум, чи як максимум, мабуть, як максимум, до ударів по розподільчих підстанціях, які знаходяться на території АЕС або на лініях від атомних електростанцій, для того, щоб аварійно зупиняти АЕС. Це може призвести до аварійних ситуацій. Звісно, це не до Чорнобиля може призвести і не до подібних кризових ситуацій, тому що там просто технологічно абсолютно інша ситуація. Але це може викликати аварійну ситуацію з українською енергетикою і, відповідно, потім тижні для того, щоб відновити роботу атомних електростанцій, якщо не на місяці зірвати їх. Після порушення усіх можливих міжнародних договорів Путін не зупиниться і нехтуватиме ними і надалі. Показовою на Радбезі ООН була поведінка Василя Небензі, постійного представника Росії в Організації Об'єднаних Націй. Упродовж усього засідання він сидів у телефоні, а закиди у бік Росії традиційно заперечив. Ми бачимо і вже бачили, абсолютно підтверджено всіма рівнями експертизи, в тому числі МАГАТЕ, російське зневажливе ставлення до ядерних об'єктів, яке не враховує сучасні норми і правила ведення війни. І розуміємо, що рано чи пізно ці провокації цілком можуть реалізуватися. До паніки вдаватися не варто, але черговий російський ядерний шантаж – привід для України, якомога краще посилити власну безпеку. Адже цієї зими Росія знову намагатиметься влаштувати блекаут. Вона спробує продемонструвати свою здатність до подальшої ескалації якраз в напрямку розгортання і використання ядерної зброї. Тому тут виключати нічого не будемо. Ми бачили, як Росія руйнує, наприклад, греблю Каховської ГЕС. Ми бачили інші злочини, удари по Запорізькій ГЕС, удари по Київській ГЕС. А наше завдання, звичайно ж, це знищувати російський потенціал, російські можливості і захищати наші об'єкти, по можливості захищати ефективно так, щоб вони були менш вразливі для російської зброї, якою вона може користуватися. Росія, ймовірно, ще й сама не визначилася, настільки далеко готова зайти у ядерному шантажі. Але традиційно використовує усі методи тиску. Найефективніше російському шантажу протидіють удари по Росії, які знищують її потенціал. Лідія Середюк, «П'ятий канал». Подвійний республіканський удар по Володимиру Зеленському одразу від однієї людини, кандидата у президенти США Дональда Трампа. Напередодні він вкотре заговорив про Україну і майбутнє війни з Росією, дорікнув чинній адміністрації за військову підтримку Києва і каже, що перемогти російську армію нібито неможливо. І тому необхідно згортатися, сідатися за стіл переговорів. Така риторика звична для Трампа, але тепер її супроводжують ще й дії. Як ще штабу республіканця вдалося насолити українському президентові, розкаже Антон Кучеренко.
месія якого ще світ не бачив. З плином кампанії риторика Дональда Трампа стає дедалі гострішою. Політик пережив два замахи, але динаміка рейтингів не на його користь. На мітингу у Джорджії екс-президент знову заходився покласти край конфліктам по всій планеті. Попереджав, нібито світ на межі Третьої світової війни. І лише його повернення дасть змогу їй запобігти. Трамп обіцяє вгамувати хаос на Близькому Сході, а для війни в Україні бачить лише один сценарій. Biden and Kamala got us into this war in Ukraine and now they can't get us out. Байден і Гарріс завели нас у цю війну і не можуть вивести. Кажуть, не підемо, доки не переможемо. І що тоді? Ми витратили за 3 роки мільярди доларів. Думаю, що ми застрягнемо в цій війні, якщо я не стану президентом. Я проведу переговори, я виведу нас звідти. Ми повинні це зробити. Щоразу Зеленський прибуває до нашої країни, повертається із сотнею мільярдів доларів. Думаю, він найкращий торгаш у світі. Ці слова для Трампа не нові. Таке він каже протягом усієї передвиборної кампанії. Раніше, щоправда, обіцяв завершити війну ще до повернення у Білий Дім. Зараз примирення відклав на час після виборів. Секрет полішанеля плану Трампа в тому, що цей план відсутній. Трамп спочатку потрапить в крісло, а потім буде орієнтуватися на місці. І зараз йде змагання між різними аналітичними центрами, статусними політиками в тому, хто може запропонувати план для Трампа, який найбільше сподобається Трампу, який він зможе реалізувати і зможе там зшити інтереси Трампа, інтереси республіканської партії і зовнішньополітичний інтерес Сполучених Штатів так, щоб максимально схрестити ужа і їжа. Донині слова Трампа списували на передвиборну риторику. Буцімто екс-президент заграє з електоратом, який навіть не знайде на мапі Україну. Але вже зараз в експертів виникають обґрунтовані підозри. Про один із тривожних дзвіночків уранці написала агенція Associated Press. У межах візиту до США Володимир Зеленський планував зустрітися з Трампом. Раніше це анонсував речник президента Сергій Нікіфоров. Твердив, що Трамп нібито погодився на зустріч. Нині переговори віч-навіч на межі зриву. У штабі республіканці лише розводять руками. Про плани Зеленського там нібито не чули. Під загрозою опинилася і зустріч президента України із Майком Джонсоном, спікером Палати представників США. Завадити планам може ураган, що насувається на Мексиканську затоку. Я не думаю, що ми будемо у місті у четвер. Розклад наших засідань змінився. Все дуже плинне. На узбережжі Мексиканської затоки наближається ураган. Багато з нас роз'їдеться. Люди повертаються додому через це. Тож поки що я не впевнений. До штатів Володимир Зеленський привіз план перемоги. Саме його мав представити, зокрема, і колишньому президенту Трампу під час очної зустрічі. Антон Кучеренко, 5 канал. США оголосять новий пакет військової допомоги для України на суму в 375 мільйонів доларів, повідомляє про це агенція AP. Цей пакет стане найбільшою допомогою США Києву від травня цьогоріч. Туди увійде бронетехніка, патрульні катери, боєприпаси, зокрема і ракети класу повітря-земля для F-16. Вони дозволять українським пілотам виконувати бойові завдання подалі від лінії фронту. Не забули і про снаряди до артилерійських систем «Хаймарс» і протитанкові ракети. Але американські посадовці кажуть, що це пакет ще доопрацьовується і точний перелік озброєння буде оголошений вже незабаром. Передадуть усі гроші. В адміністрації Байдена знайшли шлях використати кошти, виділені Україні. Пише про це видання «Політико», посилаючись на свої джерела. 1 жовтня у США закінчується фінансовий рік, тому всі невикористані кошти з пакета допомоги Україні фактично згорять. Водночас обхідний шлях дозволить передавати Україні решту запланованих майже 6 мільярдів після зазначеної дати. І для цього адміністрація Байдена має робити заяву, що допомога надійде до Києва найближчими місяцями. Це обмежить кількість обладнання, яке зможуть додати на вимогу Україні. Сполучені Штати закликали Іран, Китай і Північну Корею зупинити підтримку Росії. Про це на засіданні Радбезу ООН заявив державний секретар США. Ентоні Блінкен наголосив, що це стане одним із шляхів досягнення миру в Україні. Співпраця цих країн з РФ порушує численні резолюції Радбезу ООН. І тому західні партнери мають негайно реагувати. Урядовець нагадав, що Іран не лише продовжує постачати Росії безпілотники, а й побудував завод для їх виробництва. Північна Корея надає озброєння, Китай і хоч і намагається триматися осторонь, досі залишається головним постачальником електроніки. And as a permanent member
Дії Ірану, Північної Кореї та Росії порушили численні резолюції Ради безпеки ООН, резолюції, за які проголосувала Росія як постійний член, несе особливу відповідальність. Що більше Росія покладається на їхню підтримку, то більше Іран і Північна Корея отримують у відповідь. І що більше Путін дає Пхеньяну та Тегерану, то більшу небезпеку він становить не лише в Європі, а й в Індо-Тихоокеанському регіоні, на Близькому Сході, по всьому світу. Стало відомо також, що Іран став посередником у секретних переговорах між Росією і єменськими хуситами. Про це передає агенція Reuters. РФ нібито має передати угрупованню протикорабельні ракети «Онікс», але рішення поки що не ухвалили. Ракети, як вважають експерти, дозволять більш точно вражати торговельні судна у Червоному морі. Ще у липні цьогоріч видання Wall Street Journal писало, що Росія розглядає можливість передачі протикорабельних ракет, але про роль Ірану тоді не йшлося. З листопада минулого року хусити неодноразово атакували важливі судноплавні шляхи. Було потоплено щонайменше 2 кораблі і завдано збитків на мільйони доларів. Тоді у відповідь США і Великобританія завдали ударів по позиціях угруповання, але це їх не зупинило. Перемога України ціною знищення половини українців не є перемогою. Про це заявив Петр Павел, президент Чехії. Так він пояснив свої слова в інтерв'ю New York Times. Там він говорив, що Україні нібито треба змиритися з тимчасовою окупацією території. На думку чеського президента, треба бути реалістами у прогнозах. Водночас міністр закордонних справ Чехії назвав план перемоги України єдиним можливим варіантом закінчення війни. За словами Яни Ліпавського, єдиний мирний план, який вартий уваги, це план Зеленського, а переговори у форматі «про нас без нас» – це пряма дорога в пекло, додав міністр. Погрози по-словацьки прем'єр-міністру України Роберту Фіцо надіслали конверт з кулею. Прес-служба уряду підтвердила, що зранку, 25 вересня, канцелярія виявила підозрілий конверт. Їхню увагу привернув вигляд кореспонденції. І рентген показав, що там куля. Справу вже передали поліції. Це не перші погрози про російському урядовцю, який виступає проти допомоги Україні. 15 травня цьогоріч на прем'єр-міністра скоїли замах. Вистрілили кілька разів. Фіцо доправили до лікарні в тяжкому стані. Нападник пояснив свій мотив незгодою з політикою прем'єр-міністра. Одна людина загинула і 7 поранені. Це наслідки ворожого обстрілу Запоріжжя. В ніч проти 25 вересня окупанти завдали низку ударів по обласному центру. В медзакладах досі 3 людей. Більше про наслідки ворожого бомбардування розкаже Денис Розенков. Це, здається, кімната сина була. Тут ще динаміки стояли. Дмитро стоїть на руїнах свого будинку. Його оселя повністю знищена прямим влученням російської керованої авіабомби. Самого чоловіка лише кілька хвилин тому з-під завалів дістали рятувальники ДСНС. Без поняття не маю ні про що. Мене тільки відкопали з-під завалів. Я нічого не знаю, що прилетіло. Його дружину медики доправили до лікарні. Сусіди кажуть, вона зазнала численних поранень. Вона дуже-дуже тяжко ранена. Нога, рука. Ну, я сподіваюся, що в лікарні допомога буде краще і все буде добре. Не може відійти від шоку і пані Олена. Перед самим вибухом жінка ледь встигла відвести від вікна свою дитину. Дитина робила уроки перед вікном. Дитина робила уроки біля вікна. Я кажу, давай я тебе виведу в коридор про всяк випадок. Щойно вийшли в коридор і все це прилетіло. Всередині все зруйновано, тільки стіни залишилися. Тільки стіни, і то стіна відійшла. Я не знаю, тут, мабуть, тепер жити неможливо. 7-річний малюк дуже злякався. І, як каже його дідусь, малечу ледь вдалося заспокоїти. Овощі є, якось його задирали, зі сльозами поїхав слипами. Ну, я здесь перед лісом зірвалося, як ви думаєте, дитині. Тут зросла, не кажуть, видержать. Чергову атаку по передмістю Запоріжжя та житлових кварталах обласного центру росіяни здійснили ввечері. По самому місту вгатили 4 керованими авіабомбами.
Чергово ворог наніс удар по території безпосередньо міста Запоріжжя. Попередньо це керовані авіабомби. Я хочу подякувати рятувальникам, Національній поліції за те, що вкрай оперативно включились в роботу. За попередню інформацію, всі мешканці міста Запоріжжя врятовані. 4 мешканці Запоріжжя відмовились від госпіталізації. Влучання зафіксовані на території місцевого кладовища та у приватному секторі. Тут зруйновані житлові будинки, уламками та вибуховою хвилею пошкоджені інші домоволодіння, гаражі, господарські споруди, автівки, об'єкти інфраструктури. Прилетіло на кладбище, ось воронка на кладбищі, і це і сусідні хати рознесло повністю. Там немає вікон, немає криші у багатьох. У нас 4 діток, то всі спугались, всі сидять в кімнаті. Загалом російський авіаудар пошкодив понад 30 будинків. Криша. Тут живе багатодітна мама. Ми її батьки, ми з нею не живемо. Вона уїхала буквально перед тим взривом. Все, тут нікуди возвращатися. Всі потолки попадали, всі стекла вон повилітали. Зараз працівники районних адміністрацій сумісно з представниками Нацполіції та муніципальних аварійних служб продовжують обстежувати пошкоджені будинки. Усім постраждалим обіцяють надати допомогу. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал. З-під завалів харківської багатоповерхівки, в яку окупанти влучили керованою авіабомбою, дістали тіло жінки. Зараз кількість загиблих сягнула 4, ще 34 людини поранені. Нагадаю, росіяни влучили в 2 житлові багатоповерхівки. Один з будинків склався з 8 по 3 поверхи. І перші кадри порятунку мешканців цієї оселі опублікувала поліція. Ви мене чуєте? Що у вас болить, Надю? Що у вас болить? Спина? Да. А ну жорсткі носилки, тут здається перелом спини. Тут є хто? Є! Чотири вас. Клас, акуратно. Каті був. Ви тут один знаходились? Так. Да. Так. Я вижу, що пол дома нема, так? Віктор Іванович, літа аварійна, треба виходити. Вдосвіда загарбники завдали авіаудару по Херсону. Через цей обстріл центрального району міста постраждала 24-річна дівчина. Крім того, ворог скинув на Дніпровський район 2 керовані авіабомби. Поцілили по закладу культури. Будівля частково зруйнована, через влучання почалась пожежа. Люди не постраждали. Зранку ж окупанти вдарили безпілотниками по Херсонщині. 3 людини постраждали в Антонівці, про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Напередодні від бомбардувань загинула 1 людина, 19 постраждали. Минулої доби окупанти вдарили по 20 населених пунктах області. Про це повідомив очільник військової адміністрації Олександр Прокудін. Поранено рятувальника в Костянтинівці, що на Донеччині. Окупанти прицільно обстріляли пожежно-рятувальну частину в місті. І через це вогнеборець зазнав контузії та численних ран на шиї і обличчі. До того ж, пошкоджені приватні транспортні засоби рятувальників. Надзвичайники ліквідували пожежу мікроавтобуса. Нагадаю, що минулої доби ворог майже 30 разів атакував населені пункти Донеччини. Внаслідок цього – 3 загиблих і 5 поранених. Після артилерійського обстрілу Покровська 2 вбитих і 1 поранений працівник поліції. Пошкоджені приватні оселі, багатоповерхівки, потрощені дахи та вікна, палали пожежі. Окупанти вбили 1 людину на Сумщині, ще 1 поранили. Як повідомляє Національна поліція, росіяни з різних видів зброї понад 200 разів гатили по прикордонних населених пунктах. Вони потрощили 10 приватних будинків, ангар агропідприємства і ферму. Зайнялось сільгосптехніка, рятувальники оперативно цей вогонь загасили. 2 загиблих і 4 поранених через ворожий обстріл Харківщини. Окупанти атакували область дронами та керованими авіабомбами. Пошкодили цивільну інфраструктуру. Горів дах 2-поверхового будинку. Ударною хвилею позносило стіни і вибило вікна.
Росіяни завдали комбінованого удару ракетами і шахедами по Україні. Вночі окупанти атакували Харківщину зенітною керованою ракетою С-300 і трьома ракетами невстановленого типу. По Одещині вони вдарили чотирма керованими авіаракетами Х-59-69, які летіли з акваторії Чорного моря. 32 шахеди росіяни запустили з Приморсько-Ахтарська і Курська. Сили оборони збили 28 ударних дронів і 4 керовані авіаційні ракети Х-59-69. Ще 4 ворожі безпілотники впали самі. Служба безпеки України повідомила про затримання російського агента на Донеччині. Зловмисником виявився місцевий працівник гірничого підприємства. Завербований Росією він ще у липні цього року. І зараз розвідував місця перебування штабів та вогневих позицій важкої артилерії українських військ на найгарячішому напрямку фронту – на Покровському. Там тривають жорсткі бої. Під час вилазок він поводився як пересічний мешканець прифронтової громади, але під час поїздок приховано фіксував локації і позначав відповідні координати на Google-мапах. Зараз зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне плюс конфіскація. Закупівлею ліків за державний кошт від орфанних та онкохвороб заблокувала постанова уряду. Громадські спілки та організації, які опікуються пацієнтами, заявили, що до січня цього року місцева влада могла проводити закупівлі інноваційних препаратів, де це дозволяв бюджет. Але після зміни правил з'явилась юридична колізія, і через це сотні тяжкохворих залишились без державної підтримки. Натомість вони намагаються продовжити лікування вже за власний кошт. Деталі у матеріалі Лідії. Ганна з болем пригадує, коли у віці 2 років її доньці діагностували ювенільний ревматоїдний артрит. Це захворювання, яке вражає суглоби. Згодом прогресує і може призвести до їх руйнування. Ми перепробували за 6 років, як ми лікуємося, дуже багато варіантів ліків, які, на жаль, не дуже нам допомагали. Тому 2 роки тому нам назначили такий препарат, який називається тофацетініб. Інші препарати до нього були безкоштовні від держави. Тофацетініб – ні, він не є в державній програмі, на жаль. І він коштує, ну, десь там в різних аптеках 22-25 тисяч гривень. Нам цього препарату вистачає на 1,5 місяці. Нині дівчинці 8. Завдяки новим лікам дитині покращило. Зник біль та вже немає затримки у рості. Вона ходить до школи, займається кінним спортом. Але терапію потрібно продовжувати. Останні 2 роки сім'я лікує дівчинку власним коштом. І дуже би хотілося, щоб цей препарат теж внесли в державну програму, тому що, ну, ми дуже багато лежали по лікарнях, і я бачила цих дітей, які, на жаль, не витягують цю суму. Державний тендер на цей препарат був запланований, але його скасували через колізію між 2 постановами уряду. 333-я дозволяє місцевим адміністраціям закуповувати за державний кошт перелік дороговартісних ліків, зокрема для орфанних та онкозахворювань. Але у січні цього року цю можливість заблокували іншою 34-ю постановою. Нею зобов'язали дотримуватися рекомендацій при медичних закупівлях. Утім, у цьому правилі і криється колізія, пояснив юрист. Рекомендації виконати неможливо. Основна із рекомендацій, яка там написана, це провести переговори для укладання договорів керованого доступу. Дивіться, місцеві державні адміністрації ні в коєму випадку не мають права проводити переговори з представниками бізнесу щодо встановлення ціни, збільшення, зменшення, щодо того, яким чином будуть здійснюватися поставки. Вони мають право провести виключно тендер. На тендері визначається ціна. Договори керованого доступу – це прерогатива виключно МОЗу. Вони мають право проводити такі переговори. Це одна із численних рекомендацій, які диктує 34-та постанова Кабміну. Тому, побоюючись порушень правил медичних закупівель, державні адміністрації їх не проводять. Для того, щоб не мати проблем, місцеві державні адміністрації, органи місцевого самоврядування просто нічого не роблять. За те, що вони нічого не роблять, їм нічого не буде. За те, що вони почнуть виконувати незрозуміло як рекомендацію, яка апріорі написана так, що
її не можна виконати. Вони не зможуть, вони підставляють самі себе, і вони бояться якихось правових наслідків. Жертвою таких обставин став і Леонід. З 2014-го чоловік приєднався до лав українського війська. Був прикордонником, а згодом у складі 26-ї бригади наводив артилерію по ворожих цілях. Але у 2023-му у чоловіка виявили меланому. І службу в армії довелося припинити за станом здоров'я. Я пролікований на 50%. Тобто я отримував з 23-го року безкоштовне лікування препаратом Кетрудова. Це дуже дорогостоящий препарат, стоїть 80 тисяч гривень. Мені його потрібно вводити кожен 21 день. Тобто, коли я почав отримувати препарат Кетруда, я, можна сказати, встановив свою фізичну форму, тобто почуваю себе нормально, але мені просто потрібно долікуватися. З 24-го року, вже з квітня місяця, мене лікують волонтери. Нині життя Леоніда залежить від допомоги побратимів, рідних та друзів, та він досі сподівається на підтримку держави. От чому це зробилося, я не можу зрозуміти. Чому я ходжу з протягнутою рукою, прошу гроші, щоб я просто, як сказати правильно, продовжив своє життя. І до сьогоднішнього січня дійсно в регіонах місцеві влади могли закуповувати це. Давайте будемо відверті. Питання до Міністерства охорони здоров'я. Якщо ви не дозволяєте закуповувати на місцевих рівнях, забирайте, закуповуйте за власний рахунок. Ви цього теж не робите. Пацієнтські організації надіслали відкрите звернення до Кабінету міністрів, Міністерства охорони здоров'я, зокрема, з вимогою терміново розблокувати закупівлі інноваційних ліків за кошт місцевих бюджетів, які мають фінансові можливості проводити ці закупівлі. Щоб дізнатися позицію МОЗу, «П'ятий канал» також надіслав відомству інформаційний запит. Лідія Середюк, Сергій Новіков, «П'ятий канал». В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми побачимося з вами о 16:00.